Що допоможе нам на цьому етапі війни? 5 кроків для Міністерства оборони. 5 сьогоднішніх кроків. Лише замальовка того, який виклик стоїть перед нами зараз у листопаді 24-го. Серед моїх знайомих, особливо у віртуальному світі, немає єдності стосовно того, скільки триває війна. Одні рахують з лютого 2022 року, другі – з анексії Криму, треті – з Майдану, четверті – від Тузли або самої Переяславської угоди. Особисто я вважаю, що навіть із 2022 року між нами з Російською Федерацією відбулося декілька воєн із різними цілями, різним складом сил та засобів сторін та союзників, різним контекстом. Ми бачимо черговий етап – війну всередині війни. За моїми відчуттями, він починається прямо зараз. Кожен етап війни несе для України, для нашого війська та військово-політичного керівництва свої виклики. Оголює свої проблеми і свої обмеження, потребує різних рішень. Здебільшого, попри десятирічний досвід роботи в секторі безпеки навколо нього, я утримуюсь від порад чи публічної позиції. Але цього разу я відчуваю потребу поділитися кроками, які допоможуть нам на цьому конкретному етапі війни вже зараз. Цей текст про те, що має відбутись та має бути зробленим на рівні Міністерства оборони України. Зміна парадигми роботи залучення ресурсів від іноземних партнерів. Вибори Сполучених Штатів Америки. Втома від України. Специфічні відносини з низкою сусідів. Це виклик. Але ще більший виклик – декомпенсація, моральне старіння моделі взаємин із десятками націй, які надають Україні підтримку. У війнах з 2022 року працювали різні підходи. Активність та виступи на конференціях і мітингах. Білатеральна взаємодія на особистих зв'язках, побудова коаліції. Всі ці підходи і далі мають право на існування, але нова війна вимагає іншого. Тому пропоную почати з того, що визнати, що наші стосунки з партнерами не завжди, але великою мірою про залучення ресурсу. І в цьому секторі є абсолютно зрозумілий рецепт успіху, яким користуються величезні, ефективні іноземні та національні структури, що існують виключно на залучення ресурсу. Приватні лікарні та вищі навчальні заклади США, благодійні фонди, такі от, наприклад, як український там фонд таблеточки, політичні партії західних країн та прогресивні міжнародники. Це рецепт, методологія Fundraising Circle, який описує порядок аналізу комунікацій і звіту донорам. Для того, щоб це запрацювало, нам потрібно припинити ховати фандрейзинг за структурами, які мають інші функції – міжнародної оборонної співпраці, логістики, протоколу тощо. Створення департаменту з фандрейзингу є необхідним. Наступне. Інтенсифікація побудови змістовних партнерств. Адже не всі наші взаємні з іноземцями про залучення ресурсу. Багато в чому ми можемо бути партнером на рівнях не тільки government to government, але й ОПК для ОПК і government to ОПК. Побудова партнерських відносин потребує низки системних кроків, включно із більшим доступом приватних компаній до взаємодії, збереженням, оцифруванням та оперуванням унікальними даними, що отримуємо під час війни, багато чим іншим. Ми маємо капіталізувати себе, для цього потрібна diversity гравців. Також для цього потрібно тримати своє слово, дане у партнерстві. Наступне. Третій крок. Доросла медицина війни. Вектор руху військової медицини за останній рік був насправді правильним. Та темп дуже повільним. Нескінченне формування рамок, політик і порядків є важливою річчю і мало б і могло бути зроблено ще у 2014 році, якби не було заблокованою низкою діячів. Насправді, я особисто дуже вдячний команді Міністерства оборони України за те, що нормативна рамка оновлена і майже готова до бою. Але, окрім регуляцій, є ще delivery – доставка. Для того, щоб медицина в реальності стала схожою на те, як вона виглядає на папері, потрібні дії і ресурси.
Які саме? Поняття медицини має розширитись. Бойові медики, групи евакуації, бригад погодяться зі мною, що реби – це теж медицина. Ти не можеш лікувати пацієнта, якщо FPV-дрони противника заважають тобі його евакуювати. Системні рішення для евакуації, навчання, відновлення, мотивації медиків – це теж проблема медицини Міністерства оборони України. Потрібні величезні інвестиції, які можна і треба залучати. Я можу, не зупиняючись, говорити про системні інфраструктурні потреби від розбудови навчальних центрів до крові, від згаданих медичних ребів до програмного забезпечення. Залучення ресурсів на медицину – це окремий виклик, але і окремий вид спорту. Багато країн, які не готові підтримувати нас зброєю та боєприпасами через політичні обмеження, готові фінансувати медицину. Хто має грати в цьому першу скрипку? Звичайно, що Департамент охорони здоров'я Міністерства оборони України. Чи вони знають про це? Системні, наболілі питання потребують термінового і радикального вирішення. Українська військово-медична академія, система управління медичними силами, система підпорядкування, координації та уніфікація медичного забезпечення в силах оборони. Продовжувати? Наступне. Четверте. Вертикальна кадрова мобільність. Президент Зеленський заявив про спрощення переводів всередині Сил оборони. Це неймовірне досягнення Міністерства, Офісу громадськості та Збройних сил. Але це переміщення по горизонталі. Застаріла система менеджменту людського капіталу, яка, наскільки мені відомо, стала називатись так тільки з приходом команди Умєрова. За що йому, до речі, окреме дякую. Не дозволяє зростати в посадах пропорційно управлінському потенціалу. І має бути оновлена. Ми маємо побачити на топових посадах людей, яких система ніколи не пустила би нагору. Інший шлях – впроваджувати зміни. Але мені він поки що не відомий, цей інший шлях. І наступний, п'ятий пункт. Спілкування без посередників. За майже 3 роки повномасштабних воєн, додачу до 8 років війни гібридної, в нас накопичилося багато негативу. Ще за Олексія Резнікова Міноборони почало більш активно спілкуватися із громадськими діячами на теми війни. Поодинокі ініціативи були і до, у формі чи то громадських рад, чи публічних слухань. Консультації з громадськими діячами продовжуються і зараз. Це насправді позитив. Коли йдеться про вирішення питань взаємодії з державою, про постачання майна або окремі питання про інновації. Але громадські організації не мають бути посередником між солдатами, сержантами та офіцерами, які на своїх плечах вивозять проблеми та політичним керівництвом міністерства. Можливо, громадськість в якості посередника була потрібна в часи, коли міністрам, заступникам чи генералам було не по чину спілкуватися з військовим у брудній формі з бойових бригад. Але, здається, ми від цього доволі далекі. Чи можна влаштувати прямий зв'язок, коли сотень тисяч на телефонах є Армія Плюс? Можна і треба. Зараз саме час спілкуватися напряму. Марк Міллі, колишній американський голова об'єднаного комітету начальників штабів, в одному з виступів послався на доктринальні поняття. Сказав, що природа війни не зміна, а характер війни змінився дуже сильно в 20-х роках 21-го століття. За моїми особистими спостереженнями, характер організаційних культурних викликів на рівні Міноборони змінюється часто і сильно. 5 сьогоднішніх кроків – лише снапшот, замальовка того, який виклик стоїть перед нами зараз, у листопаді 24-го року. Разом із тим, я вірю, якщо вдасться це впровадити, ми будемо значно краще готові до наступних перевірок на міцність. Ось такі от справи. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані.